Останнім часом стало дуже модно боротися за права найрізноманітніших верств населення – ЛГБТ-спільноти, феміністки, вегетаріанці і так далі. Головне не забувати, що білі гетеросексуальні чоловіки, які їдять м'ясо, теж ці права мають. Отож, уявіть, хлопець знайомить батьків зі своєю дівчиною-активісткою. Ну що, Людка, коли там вже наш синок приведе знайомити невістку, а? Не терпиться познайомитись. Я ж сім драний Ваня, а ну бистро одів штани. Це сімейні труси. Я бачу. Ти не зрозуміла, вони реально сімейні, понімаєш? В них ще мій батько ходив, до нього дід, а до нього прадід. Вони взагалі раніше були сімейні штани. Просто стерлись. Ваня, сказала, бистро одім штани! Так, не смій кричати на мене, ясно, і мені вказувати. Я, між іншим, капітан другого рангу. Ваня, ти коли в цих трусах сідаєш, там і капітан, і пара матросів з палуби виглядають. Ти що, хочеш, щоб у майбутньої невістки кибальська хвороба прям тут началась? Одім штани, я сказала. Добре. Господі. Добрий день! Добрий день! Пап, привіт! Знайомтеся, це моя дівчина Аліса. Ой, Аліса дуже приємна. Дуже приємно. Вже давайте сядемо. Давайте, да. сідайте, накладайте. Тут ось я приготувала все. Тут, значить, свиняча рулька, свинячі котлетки, отбивнушки, усе. Мам, Аліса не їсть свинину. О, якраз тост народився. Аллах Акбар! Тато, чекай. Та ні, я вегетаріанка. А, так тобі що, зеленочку принести, щоб оце помазати чи що? Мам, не вітрянка, а вегетаріанка. Аліса не їсть м'яса. Ось і все. А вона взагалі у мене молодець і борець за права тварин. Угу. Так а ми ж раді тебе свиню закололи. Боже, який жах. Не переживай, вона померла своєю смертю. Правда? Та як Людку з топором побачила, так інфаркт. Хрінак. Міокардо такий рубець. Ну ви що, так не можна? Свиня теж жива істота, у неї є свої права. О, Люда, бачиш, навіть у свині є права, а ти 10 разів здати не можеш. Що? Я інструктора, звичайно, збила. Ну, ви що, тільки що назвали... Жінку свинею? Аліса, це вони так жартують. У них специфічне почуття гумору. Ну, так, так. Це ж називаєте ви котик, зайчик. Я свинюка, кажу. А я оце і в хлібальник. І в хлібальник. Так. Тоді ви повинні ще знати, що я феміністка. Виступаю за права жінок та проти їх пригнічення. Та я, яке тут пригнічення? Ми з Ванею один одного поважаємо, да? Звісно, поважаємо. Звісно. Я взагалі, коли Людка прибирає, я так на диван лягаю, щоб їй не заважати. Людмила Семенівна, ви що? Ви ж жінка! Ви можете його змусити працювати з собою на рівних! Так, тю, мені, я й не проти, хай лежить, а то якщо він ще під мухою, може і мені прилетіть. У вас що, є домашнє насилля? Звісно, є, домашнє є, у нас же свій город, все домашнє. Ну, все домашнє. Все є. Нема, закінчилось. Слідуючий раз прийдеш, ми тебе угостимо, да. Що ви таке кажете? Аліс, послухай, ти ж хотіла руки помити. Вбиральня там. Дякую. Послухайте. Синок! Та де ти знайшов їй таку прибацану? Ваня, помовч. Вона не прибацана, вона кончена. Послухайте мене уважно. Що? Вона дочка мільйонера. О-о-о. І якщо я на ній одружусь, то ми розбагатіємо. Сюди. Зрозуміли? Да, все понятно, да. Поводьте себе адекватно.
Я дуже перепрошую, але у вас там немає в туалеті паперу. А ми це проти вирубки лісів, да. Справді? Звісно. Я навіть на рибалці з бобром побився. Ви що, вдарили тварину? Що? Ні, я люду не чіпав. Кажу, з бобром побився. Бобя, то з зубами такі. А зуба вибив бобарньому. Аліс, сідай, що ти стоїш? Сідай. Може, Алісочка, голубці, пригощайтесь, голубці. Вони ж з м'ясом. Ви що, яке м'ясо? Люда ж їх по акції взяла. Що ти малиш, не по акції, а на акції цей. Акція по захисту цих піда. Нетрадиційної сексуальної орієнтації. Там же ж теж голубці. Добре. Алісочка, а що ж це ти без хліба і все? Є ось білий, є. Мама! Афроукраїнський. Так, пожалуйста. Аліса не їсть хліб. Не, понятно. Наверно, виступає за права муки. От, ну, Аліс, ну таке, розкажи нам щось про себе. Ну що, у дитинстві у мене було дві собаки. О, ми дуже підтримуємо собак. Кожне утро. А ще колись я врятувала лисицю. Ми дуже підтримуємо лисицю. А ще колись мене збив КамАЗ. Ми дуже підтримуємо КамАЗи. Аліса, ти його не слухай. Він хотів сказати, що ми підтримуємо тебе. Ну, що ми все про мене. Розкажіть, як ви познайомились? Ми як? Ну, на протесті, да? На протесті? Проти протестів? Такий класний протест був. Дуже хороший. Зараз же таких протестів не буває. Ми так протестували і протестували, що нас даже вибрали цим королем і королевою протесту. Та їй сказали, що ми протестанти. Справді? От тобі хрест. От такі діла. Ясно. А яке у вас було гасло? Щоб мітинг був і плакати стояли, да. Щось таке. Ясно. А як ви відноситесь до ЛГБТ-спільноти? Це що таке? ЛГБТ. Та у нас в залі, це наша сімейна традиція. Да. ЛГБТ, так і... Да. Я Л, Люда, вообще. Да. Ти Г. Да. Тихо. І та ти Б іногда. Да, тихо. Женю, ти не казав, що у тебе в сім'ї є гей чи лесбіянки? Так. А це мій дід. Лесбіянка. То із гей. Дід, знайомся, це Аліса, наречена Жені. Здрасте. Я, звичайно, перепрошую, але як вам жилось при Радянському Союзі? Пам'ятаю, ми тоді усією країною усіх отако. Та ви що? А пам'ятаю ще з мужиками в колгоспі цілий день раком корячились. Ух! Дід у нас хоч куди. Ух! Да. Йому у нього медали і купа за це діло. Да. Передовик. Да? Мене що ти діді Брежнєв цілував. Звичайно, перепрошую, але звідки у вас діти, якщо ви гей? Я гей? Аліса, послухай, просто батьки трішки перехвилювалися. Да. Ніякий дід не гей. Ну і насправді батьки взагалі нічого не тямлять в різних там правах. Вони просто дуже сильно хотіли тобі сподобатися, от і все. Це правда?
Да, Лісочка. Вибач. Вибач. Жень, ну тоді я маю тобі зізнатись. Насправді мій батько не мільйонер. Я тобі це сказала, щоб тобі сподобатись. Ну це ж не важливо. Головне, що я тебе кохаю. О! Один в один, як я з Брежнєвим. О, Нюда! Отак! Друзі, зараз існує величезна кількість різноманітних трендів, і більшість з них пов'язані саме з еко. Отож, уявіть ситуацію, подружня пара приїхала в довгоочікувану відпустку, але потрапила у еко-готель. Ой, господи, Ваня. Боже, яка я щаслива. Вперше за 10 років поїхали у відпустку. Так через тебе ми 10 років і не їздили. Ну, треба було почекати, поки декілька поколінь працівників готелю підуть. Ну, ті, які бачили тебе у купальнику. Ах, ти ж ідіот, поняв? Не даси нормально віддихнути. Ну, все, зараз я одіну свою шляпу з широкими полями, щоб прикрила тіло, і піду на пляж. Це ж які поля треба, щоб прикрити твоє тіло? Єлісейські? Я не поняла, ти що, Оскар хочеш получити, чи що? Що? Бо ти паразит, поняв? Не гавкай. Підожди. А це що таке? Топливна система. Що? Що? Один кінець на барі, інший у роті. Щоб нікуди не вставати взагалі, понятно? Як це не вставати? А якщо в туалет, там це саме? Господи, ну, що непонятно, а? Я ж кажу, нікуди не вставати. Тут це продумано. Ну ти Ілон Маск просто. Правда, дебіл. Люда, тут, походу, в номери ворони залітають. Які ще ворони? Що ти мелиш? Ну а чого нам в номері тоді поставили опудало з городу? Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Мене звати Аня, я менеджер цього еко-готелю Тунберг Резорт. Здрасте. Здрасте. Почекайте, тут же був цей, як його, п'ятизв'язочний All-Inclusive. All-Inclusive. Ми змінили формат. Тепер ми притримуємось філософії Грети Тунберг. Це хто така? Та це така дівчинка з косичкою, яка всіх бісить. Тимошенко? Та... Ти. Ні? Тепер у нас екологічний готель, і всі гроші ми жертвуємо на спасіння китів. Тоді я з вами в одній шлюбці. Я вже 10 років жертвую гроші на одного кита. Вона, до речі, теж якось цю ковбасу з етикеткою поліетиленою зжерла. Рот закрий! Ледве відкачали. Чуєте, ви мені оце лучше розкажіть. Що це собою представляє оцей ваш еко-готель? По-перше, на всій території готелю у нас діє зона пластик-фрі. Хоч картоплю залишили. Ви не зрозуміли, всі вироби із пластику ми замінили на посуд з кукурудзяного крохмалю. Людка, збулась твоя мрія. Я... Можеш жерти прямо з тарілкою. І мити не треба потім все. Ідете, знаєш, Ваня? Так, ладно, ви як хочете, а я на пляж. Перепрошую, на пляж не можна. Чого? Яйця в піску. Ну так хай обтрусять, у мене теж таке буває. Що тепер, закривати пляж чи що? Ну тихо, ну не стидно. Ви не зрозуміли. У нас зона пляжу відведена під гніздування черепах. Ніфіга собі. Ну добре, тоді я на бар, там загніздуюсь. Алкоголь також заборонений на території готелю, тому що вироблення спиртів дуже шкодить озоновому шару. А тверезий Іван Мелашенко дуже шкодить всім, хто навколо. Особливо цьому шару, понятно? Ти паразит такий!
От, Ваня, от скажи мені, і що ти тут будеш робити без Бора, а? Ну, а що буду робити? Що, що? Ляжу під кондиціонер, врублю телік і все, і буду так лежати. На жаль. Так, от дайте я зараз згадаю, значить телевізора теж немає, так? Бо він, мабуть, нагрівається, це глобальне потепління і всяка оця нісенітниця, так? Ні, він в ремонті. Тьфу ти! Блін! Та... Хоча б в душ після дороги я можу сходити? Так, але через те, що ми економимо воду, вам доведеться приймати душ разом. То... Yes. Та ви що? Це взагалі не готель, а каторга якась. До речі, в туалет вам теж доведеться ходити вдвох. Так? Ну тоді я попереджаю, що вам доведеться прибирати. Бо вона всю дірку займе і там все, без варіантів. Ідіот. Це просто це... Я не знаю, ну хоч поїсти у вас є щось? Так, ресторан працює з 7 ранку і до 8 вечора. А, це із світанку і до заходу, так? Mm-hmm. Ну, типу у вас в готелі нема світла, і щоб було видно, що ти їси, так? Ні, у нас братарінський ресторан. Ми харчуємо сонячним світлом. Це, Людка, якраз для тебе. І пожерла, і засмагла. От зараз. Два в одному. От зараз, а? Знаєте що? Мені треба скинути баласт. Тільки самому. Ясно? До речі, будь ласка, не змивайте, тому що всі відходи ми перероблюємо і використовуємо в будівництві. О, Господи. А ти що, коли бронювала, я тобі казав, що готель гімно. Я казав? Ваня, та там на сайті все нормально було. Нормально. І цей логотип із зеленим листочком. От тепер іди і підітри з цим зеленим листочком. А ви що, вже були у нашому туалеті і бачили наш туалетний папір? Ні, ну це вже просто якийсь капець, Люда! Це просто якийсь капець, ти розумієш? Ваня, ну ти заспокойся, заспокойся. Ось, на, ось, покушай ковбаски. От, покушай ковбаски. От, я... Це що, їжа тваринного походження? Так. І заради цього шмата вбили невинну тваринку? Я лічно. І ви лічно все забалила. Будете їсти? Хочеться. Дуже! Я зрозумів. Дивіться, це Люда до знайомства з ковбасою і Люда після, а? Чекай, я так років 10 не кайфувала. А що ж є? Звісно, ще є, що тобі дати, воно є сельце, кров'янка. Давайте ще. Так, почекайте, а як же це оце дієта бретарінська? Іди в дому! Друзі, всі ми з вами не раз були в офісах різних компаній, які надають різні послуги. А уявіть, що було б, якби існували компанії, які надають почуття. Отож, уявіть в офісі кохання. Доброго дня. А скажіть, а це офіс кохання? Так. А як ви нас знайшли? А я тут в банку був, заносив виплату по кредиту. Та й думаю, о, напевно, ви десь тут поруч. Чого? Бо від кохання до ненависті один крок. А що ви хотіли? Я хочу, щоб ви мені виключили кохання. Чому? Кохання – це найпрекрасніше відчуття. От коли в пачці з чіпсами на дні знаходиш чіпсину з найбільшою кількістю спецій, і так в рот її кладеш, і так... Оце найпрекрасніше відчуття. А через ваше кохання одні неприємності. У мене друг нещодавно розвівся, так дружина в нього цілу квартиру відсудила. І ще досі ходить в депресії. Тому що кохання – це дуже потужне почуття. Тому що бомжування – це дуже потужне відчуття.
зрозумійте, кохання допомагає людям жити. А от і ні. От на тому тижні в клубі була така давка, 25 людей загинуло. До чого тут кохання? Це був свінгер-клуб. Але ж це було лише раз. Яке ж лише раз? Кожної п'ятниці. От, флаєрочок тримайте. Не надо, не надо. Ну, як ви не розумієте, що без кохання цей світ буде неповноцінним? Тільки для жінок. Мені взагалі здається, що кохання придумали для того, щоб жінки могли доїти гроші в чоловіків. Що за нісенітниці? Завдяки коханню свої найкращі твори створили Да Вінчі, Пікассо, Мікеланджело. Да? А мені тепер вози її в Париж, Барселону, Рим, щоб вона це все на свій інстаграм пофоткала. Кохання робить наше життя краще. А ось і ні. Мене, коли дівчина рік тому кинула, то я 18 місяців ходив в депресії. А чому 18 місяців? Виплачував кредит по айфону. От скажіть, у вас є дівчина? Ні. Тоді все зрозуміло. Ви такий злий, тому що у вас нікого немає. Але повірте, в цьому світі все створено в балансі. Ви обов'язково знайдете свою другу половинку. А коли ви її знайдете, ми дамо гарантію на 3 роки. Мені ваша половинка ось до цих половинок. Понятно? Ви відмовляєтесь від кохання через свій негативний досвід. Неправда. От зараз ми перевіримо. Керівник відділу флірту? Чого кликали? Треба подивитися історію флірту цього чоловіка. Володимир Кірбаба? А! Ви звідки мене знаєте? Так ви ж легенда нашого відділу. Вас всі знають, про вас легенди ходять, тому що ви безнадійний. Що? Хрін через плешо. Це, до речі, один з його фірмових підкатів. Так, з фліртом все зрозуміло. Цікаво, як у вас там ваші справи на наступних етапах. Начальник відділу сексу, слухаю вас. Треба подивитися історію сексу ось цього чоловіка. А нагадайте, хто ви такий? Володимир Кірбаба. А, точно, вибачте, не одразу пізнав. Володимир Кірбаба, легенда. Я просто за 30 секунд не завжди встигаю вас запам'ятати. Неправда! До мене дівчата по 10 раз повертаються. Ну, правильно. Щоб сумарно хоча б 5 хвилин набігло. Чи як там, накапало. Стає все цікавіше і цікавіше. Начальник відділу розриву стосунків. А що ви можете сказати про Володимира Кірбабу? От, йолки, думав, фікно зайти зараз. Так, всі колишні дівчата кидають його через ненависть. От, остання дівчина кинула його через те, що він переспав з її найкращою подругою. А 30 секунд теж рахується. Кохання тут ні до чого. Вам треба передивитися свої погляди на життя. Ай-яй-яй-яй-яй. Що з вами? Що з вами? Невже ви все усвідомили? А є ось тут туалет. Та що ви собі дозволяєте? Це ж офіс кохання. Ну, люблю я це діло. Ну. Прямо по коридору і поруч. Добрий день. Це офіс кохання? Так. Ви тут працюєте чи тільки штани свої протираєте? А що трапилось? Мені вже 28 років, а я до сих пір ще ні разу не закохувалась. Чим взагалі займаються ваші купідони? Так у нас немає купідонів. А, я так і знала, що у вас не купідони, а якісь купідаси. Дівчино, не переживайте, всьому свій час. Який час? Скільки мені ще чекати? Я вже на 3 сайтах знайомств зареєструвалась. Ну, нічого страшного, Бог любить трійцю. О, от бачите, навіть Бог когось любить. Ну, може ви щось робите не так? Я? Та це сучасні чоловіки взагалі розучились якось доглядати за дівчатами. От, наприклад, на минулому тижні я отримала 1001 чихання. Почекайте, за моєю інформацією, вам подарували 1001 розу. У мене алергія. Для мене це одне й те саме. Так, почекайте, я не розумію, чому ви скаржитесь на брак чоловічої уваги. У вас багато залицяльників. Один залицяльник минулого тижня вам навіть вірш подарував. Зараз як там? Бачу тебе, і серце прискорює біг. Твоя посмішка чарівна, мов київський сніг.
А що було після віршу? Угу. Пішла відбілювати зуби. Чому? Ну ви бачили київський сніг? Там одна багнюка, мій зубний камінь. Чекайте, чекайте, але я бачу, що в інтимному житті у вас все гаразд. Ось в документах зафіксовано, що у вас стабільно один оргазм в тиждень. А, це по вівторкам у моєму улюбленому бутіку знижки. У вас там в туалеті замість паперу валентинки, то я вам декілька штук підписав. Опа-опа, що це за мармулеточка? Що? Хрін через плечо. Який цікавий молодий чоловік. Мені такого ще ніхто не казав. От що ви наробили? Я знов закохався. Я, здається, теж. Це так неочікувано і приємно. А є у вас тут окремий кабінет? Є. Прямо по коридору і праворуч. Навпроти туалету? Ох, із кохання. От заради таких моментів ми і працюємо, тому що кожен заслуговує на щастя. Головне не здаватися, і кожен знайде своє справжнє кохання. Фу, придурок! Ну, люблю я це діло! Той сивий вібратор мій! Вібратор? Ну, ти подиви, який в нього тремор. Як то кажуть, в сім'ї не без урода. Вибач, Льош. Але є сім'ї, в яких все навпаки. Отож, уявіть, закохана пара знайомить своїх родичів. Так, так. Ага. Добре, добре. Аня сказала, що вони трошки запізнюються. Ага. Скажи, хай поспішають, бо можуть не встигнути познайомитись з дідом. Що? Та я ще не збираюсь помирати, ясно? Та я не про це. Я бачив, як ти чекушку в піджак ховав. Ага, чекушечка є. Чуєте, а хто це так надухарився? Я. А чому, чому ніяк одежа не пахне? Блін, тато, от і чим ти краще за діда? Я розумніше, в мене перегару нема. Супер. Так Ані і скажу, знайомся, це мій дід алкаш, а це мій тато розумний алкаш. Що це алкаші, що це алкаші? Ми потрошки випили для хоробрості. А. Та навіщо вам та хоробрість? Ви що, з ними битись зібрались? Ні. Ну, але треба їм сказати, що за весілля платить їхня сім'я. О, о. Сподіваюсь, Анін батя заробляє більше, ніж я. Це точно. Він же хоча б одну гривню заробляє. Так, ну, перестаньте. Аніного тата не буде, і діда також не буде. У них така ж сама ситуація, як і у нас. Аніна мама та бабуся самотні. Я не самотній. В мене є Альона. Ай, твоя Альона робить не самотнім половину нашого під'їзду. Ти що, офігевший? Ти що, комусь ще даєш користуватися моєю гумовою жінкою? Я її потім кип'ячу. І взагалі-то всі свої. Толік участковий, Коля суддя, дядя Петя із больниці. Хто ці всі люди? Чого люди? Костюми різні, я один. Рульовуха, діда, Альонка твоя взагалі потаскана. Та перестаньте, ну ви ж мене опозорите. Навіщо ви попросили вас з ними познайомити? Бо ми хочемо знати, в які руки віддаємо нашого курдуплика. Офіціант, пляс горілки. Дві. Все ясно, вирішили бухнути за мій рахунок. Що?
Та що ти таке кажеш? Та просто бухнути. Яке просто бухнути? Ми ще й поїсти хочемо. Будь ласка, ведіть себе нормально. Діма, привіт. Привіт. Фотографію з паспортом мені на надгробок. Ти подив, яка бабка. А, Вова, плюнь мені в рот, перебий перегар. Ой, реально, як русалка. А, бабка реально русалка. Подобається мені. Хоча ні, єдине, що схоже з нею з русалкою, це те, що вона ніби дуже довго просиділа в воді. А я люблю ізюм. А це прям вообще курагашка. Ай, ти моя. А я люблю гарбузи. А і в її мами вони 5-го кілограму. Ді, тато! Навіть не думайте! А я й не думаю. Якби я думав, то тебе б на світі не було. Аня, а де Дімані мама і бабуся? Я забула вам сказати, вони, як і ви, самотні. А що, це я не самотня, в мене є Валерій? Доця, у тебе з Меладзе одностороння дружба. Тобі вже 40 років, тобі мужика треба, бо 40 років вже кукуха потекла. О. Надо? І я вам хочу сказати, що Дімин папа нічого, так? Правда, я лисих не дуже люблю. Доця, тобі 40 років, а мужики не гречка. Мама! При чому тут гречка? Нефіг перебирати, давай. Так. Почекайте, мама, навіть не вздумай загравати до його тата. І до діда. Той сивий вібратор мій. Вібратор? Ну ти подиви, який в нього тремор. Треба брати, бо ще трошки і батарейка сяде. Бабуся, ви з ним навіть не знайомі. Ой, ти що не знаєш цю теорію рукопожатій? Ми з ним знайомі через Брежнєва. Що? Так, доця, ну дай мені жувачку. Дай. А, щоб з рота не пахло. Да ні, хочу челюсть ставну приклеїть, бо вивалюється. Мама. Так. Будь ласка, ведіть себе нормально, будь ласка. Добре. Музики. Ще не знаю. Привіт. Подожди. Людмила. Іван. Володимир. Альона. Альона? Альона? Альона! Навіть не думай! А про що навіть не думать? У нас просто бабусю звали Альона. От, і коли дід тепер чує ім'я Альона, то він заводиться отак. У нас доця не мала бути Альона. Ой. Я мала бути Альона. Ой-ой-ой-ой. Але мене мама не назвала Альона. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бо її назвали Альона. І якби батя кричав Альона, то не було б понятно, яка конкретно Альона. Так що я заборонена Альона. А все заборонене солоденьке, так що я солодка Альона. Боже, перехур. Бабуся! Що ти мелиш? Не така я вже й бабуся. Кожну ніч я ще... Що? Молюся, що ви сховилися. Що його тупити? Що його тупити? Перестаньте! Що таке? Що таке? От зараза! Ти загубила! Ялки-палки!
Бабуся, тільки подумай, що будуть казати люди, коли дізнаються, що твої діти і онуки між собою зустрічаються. Діть, вона права. Коли ми будемо зустрічатися, то про нас буде дуже багато пліток. Клас! Завжди мріяв потрапити на «Говорить Україна». Супер! «Говорить Україна! Говорить Україна!» І плачем. Ну ви ж обіцяли, що будете себе вести нормально. Хто обіцяв? Коли обіцяв? Нічого не пам'ятаю. У тебе теж ця фігня зі склерозом завжди прокатує. Ти хто? Красава. Так, слухайте, ми будемо з Дімою зустрічатись, тому що ми перші познайомились. Ні. Чуєш ти, малолетка, це ми будемо разом. Ми не смій мені тут суперечити. І взагалі не писи мене, а то я зараз лупану тебе. Мама, ти чого така нервова? От щоб мама не була така нервова. Їй мужики треба. Що? Та якщо по такому принципу, то бабка вже 20 год на нерва. Дайте бабі зняти стрес на старості літ. Я тебе зараз спокою. Люблю тебе. І я тебе. Опа. Альона. Альона, я люблю тебе. І я тебе. Це оце, звісно, все супер-пупер. Тільки ви хто такі? Я загрузила тільки що ваші фотографії на сайт знайомства з поміткою «Готові мутити з будь-яким» і прикріпила геолокацію. А ти красунчик. Ти теж. А ти ще не важко дихаєш. Пішли, покажу тобі свою кімнату. Пішли, покажу тобі свою прихожу. Що, дивися, у нас однушка. Пошли. Там тепло, пошли. Аня, ти така молодець. Ти врятувала нашу пару. Пішли. Це що виходить? Ми тільки вдвох самі остались. Ти на що натякаєш? Офіціант, водички нам принеси. Ми до Альони їдемо. Альона, водичка! Ніяк! Погодьтеся, з часом у стосунках може зникати пристрасть, але якщо пара це розуміє, то вона готова на нові експерименти. Отож, уявіть, подружня пара вирішила влаштувати свінгер-вечірку. Ну що, Люда, вони скоро мають прийти. Ти готова? Ваня, як я можу бути готова, якщо я все життя була тільки з тобою? Людочка, як би тобі це так пояснити? Але ти до мене переспала з половиною району. Але я уявляла лише тебе. Я одного разу теж був з дівчиною і уявляв тебе. О, що, правда? Ага. Тоді піст був, мені всюди сало ввижало. От, пані, от через це і погодилася на цю авантюру, щоб хоч хтось побачив мені жінку. Ага. Тільки ти жінка з ізюмінкою. А, це через мій пристрасний характер? Це через твою зморщену родинку біля пупка. Ну що, мені в дитинстві тяжку пуповину відрізали. От там трошки торчать осталось, його і припалили. Звісно, тяжко. Ти просто так від халявного хавчика не відмовляєшся. Ти паразит такий. Я от, між іншим, вчора була в супермаркеті, і там була дегустація ковбаси. І я ні шматочка не з'їла. Тому що продавцям дегустувати не можна. Що? Що? До речі, про не можна. Маня, ти мені скажи, на що соглашатися, на що ні? Раптом той чоловік запропонує БДСМ. БДСМ? Ага. Люда, будь-який секс з тобою апріорі БДСМ. Суцільний біль та мук. Понімаєш? Ти паразит такий! То... Паразит, я зараз тобі БДСМ устрою без сексу, поняв? Все, спокійно. Все. Я піду від тебе.
Нарешті. Що? Та я на кухню піду, пиріг зроблю, щоб було що перекусить. Ага. Я просто коли сита, така заводна. Це правильно, це правильно. Бо якщо, ну, допустим, ти тому чоловіку не сподобаєшся, а це десь так відсотків 99, то він зможе зробити, як у фільмі, американський пиріг. Не дивилася. Прийшли. Заходьте, відчинено. Добрий вечір. Добрий вечір. Іван. Женя. Аліса. Іван. Ну що, так би мовити, за знайомство. А я не п'ю. А вам особливо і не треба. Це ось чоловіку трошки надо. Я все-таки відмовлюсь, я за кермом. Я замовлю вам драйвера, ага? Дякую, але все-таки ні. Мужик, скажу по секрету, моя заводиця від перегару. Правда? Ага! От ти знаєш, моя любить, коли мужик прям в дрова. Отак, щоб аж на очі не бачив. А непритомні – це взагалі її слабкість. Ну я ж від чарки таким не буду. А я про тебе попіклувався. А? І це все тобі. Тільки треба швидко, бо вона вже зараз вийде. Ну, так якраз би я і хотів випити з вашою дружиною. Бачить Бог, я намагався. А от і американський пиріг. Я перепрошую, а що тут робить ваша бабуся? Яка бабуся? Я Люда, його жінка. Аліса, пішли звідси нахрін. То, почекайте, не гарячкуйте. Не. Як це не гарячкуйте? На фотографії, що ви відправляли, була зовсім інша людина. Ваня. Ну, вона просто трошки у ванні перележала і розпухла. Що значить розпухла? Вона зовсім не відповідає фотографії. Ваня, ти що скинув не мої фотографії? Твої. Тільки 30 років назад. У дівчини на фотографії був четвертий розмір грудей. Так у люди теж четвертий розмір. Де? Де? У довжину. Так, все, не заговорюйте нам зуби. На фото була абсолютно інша дівчина. До побачення. Почекайте. Ну що воно, зовнішність оманлива. У люди є багато інших талантів. Який? Який? Люда вміє танцювати тверк. А, це, да, це. Давай. Да. Так, стоп! Де там ваша горілка? Все-таки вирішили залишитись і випити? Ні, вирішив продати і піти до психолога. Слухай, я так подумала. Вона мені подобається, вона така м'якенька, напевно, як хмаринка. Так тоді, може, ти з нею, а я з цим молодим Якубовичем? Стоп! Рекламна пауза. Сектор хрін на барабані. Тоді до побачення. Та почекайте, стійте, що ж ви, ми вже трошки завелись. Ну, давайте, знаєш що, я зараз тобі розкажу, що ця бомба витворяє у ліжку, і ти точно залишишся. Та нахрена мені твій Жигуль? Жигуль-шмигуль. Ясно, чого вона на тебе повелася. Так, Аліса, все, пішли. Та стійте, слухайте, як ви не розумієте, Люда, вона як пластилін. Ліпи з неї, що хочеш. От які вам жінки подобаються? Ну, мені подобається, щоб дівчина була як кішка. Як кішка? Легко. Люда, роби кішку. Трошки шерстю подавилася. Зараз я... Та я зовсім не... Ух ти, тут пісочок. Та, Люда, фу, та ти що, ну...
Та я зовсім не це мав на увазі. Мені подобається, коли дівчина гнучка. Гнучка? Люда, гнучка! Люда, ти чмо? Я згодна. Бачите, як під мене прогинається. Женечка, слухай, ну, все-таки ми їхали з іншого міста. Може, ти спробуєш, тому що я дуже хочу переспати з цим. Ну, добре, тільки заради тебе. Тоді ходімо у спальню. А яку ти позу любиш? А ти бачила, як картошку саджають? Ух, що зараз буде? Ну, що будемо робити? Ну, вдар мене. Як? Ну, щоб я виробився нахрен. Так, ну, ти що, не розумієш, що ти мене потім кожен день будеш згадувати? У тебе що, ще якась болячка? Та ні, та я зроблю тебе найщасливішим чоловіком на землі. Що, відпустиш? Та, що ти мелиш? Так, стоп! Стоп, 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 стоп! Це відміняється! А що не так? Це його Аліса виявилась ще й Сережа. Ваня, так в чому проблема? А раніше ж тебе це не останавлювало. Знаєте що? Що? Я визначився, з ким я буду. Пиріг? Так пиріг. Ваня, що? А ну стой! Раніше маленькою коробочкою, яка зберігала найцінніше, була звичайна шкатулка із золотом та іншими коштовностями. Сьогодні ж ця коробочка – це смартфон, де зберігається найдорогоцінніша інформація. Ну що ж, настав час стати мені інтернет-зіркою. Зараз буду знімати челенджі і викладатиму їх в інтернет. Залишилось тільки вибрати челендж. Так, от, ага. Роздіватися під музику. Ну, це ж сьогодні можна не знімати. Так, що там далі у нас? Пісяти в одязі і викладатися на відео. Це що виходить, я до 15 років челенджами з нею займався. Так, не підходить. Так, а це що у нас? О, оце підходить. Ice Bucket Challenge. Просто обливатися водою. Так, о. І в чому прикол? А, це ж треба було на відео знімати. Дівчино, ви хто така? Я твій інстаграм. І нам потрібно терміново зробити фотку. Що? Блін, якось фігово. О, придумала. Потрібна якась маска. О. Так. О! Я. Що ви собі дозволяєте? Блін, все одно фігово вийшло. О, запощу в сторіс. З Днем соснових шишок! Так, ти ще хто такий? Я Вайбер. А звідки ти знаєш, що я соснові шишки люблю? Мені Фейсбук підказав. Тобто іще й він припреться? Не знаю. Він там з бабкою на скам'єчці за політику закусився. Ти, чого ви до мене приперлися? Вайбер, давай, іди отсюди, от тебе старістю пахне. Почекайте, це ще не все. Що? З Днем Дерунів! Цей день щиро вітаю. Та годі вам! Перестаньте! А як же яблучний спас? Та чого ви всі до мене приперлися? Я просто хотів знімати челендж, Ice Bucket Challenge, обливатися холодною водою. Ні, обливатися холодною водою – це називається водохреща. Олег, не слухай цього дідугана, він взагалі ніфіга не шарить. Вам сказали йти, то йдіть. О, інста, і ти тут? Була б жива баба Аська, вона б тебе бистро на місто поставила. Та хто ти такий? От мною постійно користується. І не для того, щоб анекдоти з Фейсбуку пересилати. Зате у мене дуже добра пам'ять. Я не забуваю все через 24 години. Так, все, коротше, я з тобою не розмовляю. Добре.
Поговоримо завтра, коли ти все забудеш. Так годі вам! А ну валіть звідси! Ай, да. А ти ще хто? Ютуб. А що в тебе з ногами? Ноги на унітазі відсидів. Залип у відео, де індуси із палок і глини роблять басейн. О, дуже прикольно. Дуже прикольно. Щось так дивно. Їсти захотілося. О, я це відчуваю. Ти ж їси тільки, коли я приходжу. Так, ну все, добре, потім поїм. Давайте, валіть звідси. Ага, він хоче зараз Ice Bucket Challenge знімати. О, чувак, ти запізнився із челенджами на років 10. Хочеш, покажу тобі топ-10 челенджів за останній місяць? А ну, давай! А, поїхали. Набрид тариф твого мобільного телефону, ми знайдемо для тебе найкращий, так, адже... Пропустити, пропустити. Ай, ні, рекламу можна пропустити через 3, 2, 1... Пропустити! Найшвидша доставка у Києві. Тільки у нас найкращі тарифи за помірною ціною. Клята друга реклама, як же вона мене бісить. Треба скачати Adblock. О. Ай, ні, блін, аж в серце, який Adblock. Ай. Так, шановні, слухайте мене внимательно. Інста, Вайбер і Ютуб. А ну валіть з моєї квартири, кляті шахраї! Та... Ні, ми насправді твої соцсеті. Що? Чим докажете? Ну, наприклад, ти кожного дня заходиш на сторінку Даші Астаф'євої. Ну і що? Що? Може, мені подобається її творчістю? А чого ж ти її творчість ось так постійно збільшуєш, а? Так. А ще постійно передивлюєшся її кліпи і зупиняєш на 25-37 секунді. Ну там же почти видно. Збочинець. Що, ти ж її сам мені в рекомендаціях підсунув. Олег, у мене для вас дуже важлива новина. Ігнат і ще четверо людей додали вас у друзі. Зашибісь. Ще й Фейсбук приперся. Олежа? Що? Термінова новина. Сьогодні рівно 7 років, як ви дружите з Оленою Власенко на Фейсбук. Відправ їй своє вподобання. Хто така нахрін Олена Власенко? Це та, що в інсті записана LoveAngel68. Угу. У неї ще свій канал на Ютубі є «Лайфхак із ваблення». Що? Да тьоті Ляні 52 года, що ви мелите? Нічого їй не буду відправляти. А вона тобі, між іншим, кожне свято відкритки присилає. Так, все, давайте, валіть звідси. Заходьте, відчинено. Та я ж кажу, відчинено, заходьте. Це ВКонтакті, потрібно VPN встановити. Нічого я встановлювати не буду, так все, валіть нахрін отсюди. Що? Ой, блін, випадково мову переключила. Ну, ти ж нами постійно користуєшся. От як тільки прокинешся, одразу починаєш мене листати. Без мене ти взагалі не їси. Ну, згоден. Не найближчий друг. Але кожну Пасху ми з тобою стабільно бачимось. Значить, слухайте, валіть звідси. Я хочу знімати Ice Bucket Challenge. Почекай, Олеже. Що? Є дещо цікавіше челенджів. Що? Давай зайдемо на сторінки до політиків і почнеш писати їм коментарі. Але ж я не розбираюсь в політиці. Ідеально підходиш. Так, ну все. Там всі такі дурачки. Так, Фейсбук, Вайбер, Ютуб. Валіть звідси! Я хочу стати зіркою в інтернеті. Для цього я буду знімати Ice Bucket Challenge, що вам не ясно. Всім лишатись на своїх місцях. Справи переходять під контроль Тік-Тока. I wanna get robbed by you. I wanna... Це що взагалі таке? Як це взагалі працює? Ніхто не знає. Значить так, зараз тупо знімаємо, як ти відкриваєш свій рот під любімку, і наші відоси летають в топ і в рек. Блін, така фігня. Але мені так подобається. Олег, ти як ти не розумієш, це просто якась нісенітниця. Так, шановний Вайбер, Ютуб, Інста, Фейсбук, до побачення.
Так, ну що, ти хотів стати зіркою? Зараз будемо знімати самі круті челенджі, які є в інтернеті. Значить, дивись, клеїмо тою монетку на лоб і б'ємо тебе по потилиці, поки вона не відвалиться. Потім набираємо пляшку з водою, підкидаємо, і вона має стати рівно на дно. І ще один такий прикольний челендж. Виходимо на вулицю і доколупаємося до якихось бугаїв. Я хотів стати зіркою в інтернеті, а не дебілом. Знаєш, я так подумав, і ти мені теж не потрібен все. До побачення, давай. У мене просто тут ще дві преміум-підписки залишилось. Порнхаб і Бразер. Згідно із тибетською практикою, щоб людині досягнути дзен, їй потрібно відмовитися від усіляких благ та забути про людські проблеми. Отож, на прийомі у майстра з тибетської практики. Іди давай! Ну, та я не хочу! Що не хочу? Ти вже до таких чортиків допився, що навіть вікна вже у нас вдома пропив. Люда, ти завжди бачиш тільки погане. Вікон нема, стало холодно, і я швидше тверезішаю, а? Тобі ще труси свої пропив, алкаш! Люда, я завжди на крок попереду. Що? Ох, ти паразит, іди, я сказала! Свіженько якось. Люда, це що за фігня? Так, Ваня, це майстер дзинь. Люда, у нас на районі кожен другий майстер дзинь. А дядя Валера, вообще, майстер білочка. Так, рот закрий. Він став абсолютно невагомим і піднявся над землею завдяки медитації. Люда, що? Все, викидай свою білизну, я знаю, як знов заставити мого солдатика піднятися над землею. Мені перестань! Майстер дзинь вміє літати над землею, тому що він в досконалості володів технікою літаючого журавля. Та ти що? А я володію технікою пекельного дракона. От і я кажу, що твій перегар мене вже достав. Зате, коли газ відключили, ми на моєму перегарі борщ гріли. Ваня, перестань. Не позорь мене при буддістах. Навіщо ти мене взагалі сюди привела? Щоб майстер дзинь вилікував тебе від алкоголізму завдяки медитації. Та який він майстер? Це шарлатан, я тобі точно кажу. Ну це ж понятно, що у нього тут якісь вірьовки, чи це скло натягнуто. От бачиш, він насправді літає. Зараз ми подивимося, як він буде літати, якщо ми цій ракеті сопло закриємо. Що? Що привело вас сюди? І доброго дня, о, великий майстер дзинь. Люда, я там коли лежав, трохи підразу заглянув. Так що називай його не великий, а як у всіх, майстер дзинь. Так. Рот закрий! Майстер дзинь, я знаю, що ви завдяки медитації вилікували не одного алкаша. Скажіть, чи можете ви щось зробити із моїм чоловіком? Важкий варіант. Мабуть, невиліковний. Ось вам 300 гривень. Але сили чудодійної мантри величезні. Ах, ти ж стара мантра! Паразит такий, хоч вилічить тобі від алкоголізму, поняв? Для того, щоб увійти в стан медитації, мені потрібно залишитись наодинці з учнями. Все-все, я зрозуміла, залишаю вас наодинці. Ну все, пока, алкаш. І що ми будемо робити, а? Слухати звуки води в інтернеті?
Так давайте я вам подзюрю, хоч живу послухайте. Учні прийняти бойову стійку. Ніфіга собі. Учні до бою. Дзинь! Майстер Дзинь! Учні в нірвану! Мужики! Так ви що, виходить, не прибацані? Та ні, ми нормальні. Слухайте, а нафіга тоді весь цей цирк? Ну, тому що дружини нас самі сюди приводять. Ще й три рази на тиждень. Слухайте, а можна і мені з вами не нірванитись? Для того, щоб тобі віднайти шлях істинного воїна, тобі потрібно відкрити в собі пусту чашу. Що? Чарку, давай! Так, чарку, звісно, щось. Ого! А як же оці всі ваші бойові пози, всі діла? Що ти ліпиш, пий давай. Ну, як то кажуть, щоб Будда стояв і мантри були. Шухер, хтось іде. Ого. Нічого собі, ти що, вже медитуєш? Як швидко? І як тобі, розкажи? Він не може вам відповісти. Він дав обітницю мовчання. А що це вас стає за такий дивний запах? Це благовоніє. Щось мені так напоминає. Ніколи не думала, що коли ти вертаєшся від своїх друзів з вашого вонючого гаража, то тебе благовонієм пахне. Ви заважаєте нам медитувати. У нас час відкривати другу чарку. Що? Чарку? Ой, чакру. Все, зрозуміла, все, пішла. Давай, Ванечка, медитуй. Учні, прийняти бойову стійку. Та розслабся ти. Просто чарка в чакрі застряла. Щоб їлось і пилося, медитувалось і моглося. Дзинь! Майстер Дзинь! Світанок, гілочка сакури, лежить самурай. Майстре, це що, хоку? Ні, це водка пальона. У мене вже глюки почались. Ну, пофіг, давайте ще по одній, бо чакри горять. Так я не поняла, це що таке? Людо! Люда, ти все не так зрозуміла. Це стиль п'яного майстра. Я тобі зараз знаєш, що покажу? Стиль богомола. Це як? Ноги в іншу сторону вигну, голову одерву і сожру, поняв? Ви залишайте про це силікування. Що? А ти сиди краще, а то будеш на цю палку не рукою опіратися. Учні, червона тривога! Що?
Стрибок бойового тигра. Да. Тиль повзучої кобри. Нюдь дружини алкаша! Кія! Так. Боже правий. Так. А ти йди додому. Будемо вдома лікуватися. Ти у мене теж будеш на бутилці сидіти. Давай, пішов. Нащо ви захопили кафе? Ну, це челендж? Ну. Який челендж? Ну, зараз всі все захоплюють. Ось і ми захопили. Знаєте, цього літа з'явився якийсь новий тренд. Тільки було й чути в новинах, що хтось щось захопив і висуває якісь дивні вимоги. Отож, уявіть, чергові два ідіота захопили кафе у центрі Києва. Так, ану, на коліна! На коліна! Почекай, ти що, я українець? Я в будь-якому випадку на коліно ставати не буду. Ти що, ідіот? Я їм. Їсиш? А чого зі мною не ділися? Я теж голодний. Ти що, дебіл? Я їм сказав. А нафіга ти їм сказав, що я дебіл? Тепер вони мене серйозно сприймати не будуть. Короче, тримай їх на мушці. Ага. А ти дзвони поліції і скажи, що ми захватили кафе. А можна встати з колін? Ну, добре. Алло, поліція, нас захопили. Ага, добре, чекаємо. Що вони сказали? А? Якісь дебіли. А далі що сказали? Добре, блін, виїжджаємо. Що, ге? Вони знають, що ми дебіли. Вони вже всю інформацію про нас пробили! О! Стоять! Куди? Хлопці, спокійно, я без зброї. Поліція діалогу. Давайте поговоримо. Говори. Давай. Нащо ви захопили кафе? Ну, це челендж? Ну. Який челендж? Ну, зараз всі все захоплюють. Ось і ми захопили. Хлопці, ви що, не розумієте? Вас за це можуть посадити в тюрму. В тюрму? Прикольно, батю побачу. Послухайте, це не іграшки. Якщо ви про пістолети, то це іграшки. Ох, ти ж, блін. Він справжній. Оце продавці з Оелікс знов надурили. Я вас прошу, ні в кого не стріляйте. Які ваші вимоги? О, ми хочемо, щоб президент записав відеозвернення, в якому рекомендує дивитися фільм «Аватар» 2009 року. Він же рекомендував дивитись фільм. Я бачив той фільм, повна фігня. Хай люди нормальне кіно подивляться. Та ми можемо попросити все, що завгодно. А, давай. Хай прийде телебачення і мене зніме. А? Ви хочете зробити заяву? Так, я так і скажу. Заявляю! Бивша, викуси, я на тільку! Послухайте, просто на цьому тижні це вже сьоме захоплення. А то ще знайдуться якісь такі ж, як ви, які подумають, що це флешмоб. Є ще якісь вимоги? Да! Хочу, щоб всім людям повідрізали носи! Заручникам? Ні! Тим, хто носить маску отако під носом, пісять їх носи. Послухайте, ми нікому нічого відрізати не будемо. От якби хтось так сказав, коли до мене равін з ножицями підійшов. Іван, ти що, єврей? Ні. Мама просто думала, що мені так ізраїльське громадянство дадуть. Людям страшно. Це не наша вина. Не показуйте по телеку кожного дня, скільки захворіло на коронавірус.
Я маю на увазі заручників. Заручникам страшно. А вони що, на євробляхах їздять і бояться, що в будь-який момент у них можуть тачку забрати? Ні, їм страшно, бо ви навели на них зброю. А, ну давайте тоді щось для них зробимо. Хай ці двоє пересплять. Ми взагалі-то брат і сестра. Понятно. Понятно. Тоді давайте приймемо такий закон, як в «Грі престолів». А? Точно! Точно! Короче, ми вимагаємо мільйон доларів і дракона! Хлопці, я вибачаюсь. Ви що, кончені? Ви розумієте, в якій країні ми живемо? Де я вам візьму мільйон доларів? Легше вже дракона! Давайте якісь інші вимоги, нормальні. Давайте, я буду записувати, але, будь ласка, щось нормальне. Да. Хочу, щоб коли я з дівчиною, то щоб отако лівчик однією рукою розтягувався з першого разу. А я хочу, щоб коли в білих кросовках маршрутку заходиш, то всі люди виходили. А я хочу, щоб коли отак от хотів чхнути так, то щоб обов'язково чхав. А я хочу, щоб нові айфони не виходили, бо я вже задовбався жити в кредит. А я хочу, щоб гречка ніколи не присихала до тарілки. А я хочу, щоб чай завжди був такої температури, щоб його одразу можна було пити. А я хочу, щоб увечері, коли лягав спати, одразу засипав, а не думавши про якусь фігню дві години. А я хочу, щоб кіт сам собі яйця облизував. Взагалі-то він сам і облизує. Да? Так, значить... Так, а це ж, може... Нормальні якісь вимоги, ви можете сказати? Хочу! Що ви хочете, що? Щоб літо не кончалося. Ти що, дебіл? Ну як він може зробити, щоб літо не кончалося, якщо вже осінь настала? Точняк! Я вас дуже прошу, будь ласка, щось нормальне, ми виконуємо, і все буде добре, а? Я хочу... Завжди в караоке 100 балів набирати. Хочу. Це залежить від твого голосу. Тоді я хочу класний голос. Ну, а я тут до чого? Класний голос тобі дає Бог. Ну, тоді домовся з Богом. Я не можу домовитись з Богом, прикинь? Через Мунтяна порішай. Всім стояти! Поліція під прикриттям! Кидай зброю, бо зараз пристрелю того дружбана! Який він мені дружбан? Він навіть мої сторіс в інстаграмі не дивиться! То це того, що ти мене заблочив! А як тебе не заблочити? Як ти мені в приват фото свого прибора висилаєш? То я не тобі, я переплутав! А, навіть сам факт, що ти комусь його висилаєш, тебе не прикрашає! То я лікарю! Ти заболів? Ні, вона просто дуже симпатична. Так, а ну, позакривали рти обидва! Ти що, реально пофіг на нього? Звісно, я і сам хотів його пристрелити. Він коли лишає покурити, так фільтр слюнявить. Що? Да. А ти вовче? Всегда мої кросовки одягаєш, коли в магаз ходиш! Так, все, мене це вже дістало, все, я здаюсь. Тільки посадіть нас в різні камери. Так, да, все, ми здаємося. Тільки остання вимога. Короче, зробіть так, щоб у кафешках звук із колонок і зображення на телеку співпадали. Ну що, дебіли, це взагалі нереально. Може, лучше дракон, а? Іноді дружба складається таким чином, що спільних інтересів у вас повно, а от життєві дороги кардинально різні. Уявіть, три подруги, які нарешті зібрались погуляти. Отож, в ресторані. Ще раз тобі кажу, хоч я й вагітна, але я жінка і маю право проводити свій вільний час з подругами. Зрозуміло тобі? Коли буду, сьогодні не жди. Пока! Молодець, Іра. От так йому зараз і скажеш. Давай, дзвони. Алло? Так, котику, привіт. Ну, не переживай. Да, я трошки погуляю і повернусь. Коли буду? В 9. Обіцяю. Ага. І я тебе. Пока! Тут
Будь ласка, ваш столик. Ірка! Нарешті! Кіля, сюди, сядь. Давай, давай, сюди. Вам меню принести? Ой, знаєте, ми дочекаємось нашу третю подружку і потім замовимо. Добре. Хоч я знаю, чи Аліса. А принесіть меню. Слухай, вибач, я теж трошки запізнилася. Просто мій мене взагалі нікуди не пускає. Сьогодні довелося вилазити в вікно, щоб він не побачив, що я пішла. Я думала, мене чоловік занадто контролює. Який чоловік? Це син. Але в тебе все буде інакше. Всі ж діти різні. Блін, слухай, ми так давно не бачилися. До речі, ти так класно виглядаєш після пологів. Молодчинка. Іра, сину 4 роки. Блін, ми реально давно не бачилися. До речі, поки немає Аліси, хотіла з тобою поговорити. Ага. У неї ж до сих пір немає серйозних стосунків, і вона взагалі не думає про дітей. І що? Я вважаю, ми як подруги маємо вмовити її взятися за голову і подумати нарешті про сім'ю. Іра, ми як подруги маємо не заважати їй відриватися і насолоджуватися життям. Вибачте, будь ласка, що так довго. Просто у нас одна дівчина на вході влаштувала скандал через те, що у нас немає безкоштовного аперитиву. Аліса! Аліса! Це якийсь капець. О, ти вже тут? Де моя лімончелла, дід? Та немає у нас лімончелли. Може, вам меню? Так, але тільки сторінку з бухлом. Як я рада, що ми зустрілися. Ми так довго не бачилися. Іра взагалі думала, що я тільки народила. Ти що? Їй малому вже 1 рік. 4. Реально, давно не бачились. Ага. Так, час біжить. Уявляєте, нам уже всім по 29. Іра, ну перестань. 29. Я вважаю, що найголовніше – це те, що у тебе всередині. Ну, судячи по перегарчику, в тебе всередині якийсь дешевий шмурдячок. А нюх на алкоголь в тебе досі добрий, мамаша. Так, шмурдячок, ну, що було в гуртожитку, ти й пила. В якому ще гуртожитку? Дівчата, там така історія. Коротше, підчіпила я студента навіть. Все, не хочу це навіть слухати. Та почекай, і що? Аня! Аліса, тобі вже пора подумати про сім'ю, про діточок. О, почалось. Дівчата, сім'я, діти – це, звичайно, добре. Але це може почекати. А от молодий 20-річний студент, який постійно хоче сексу, чекати не буде. 20 років! Ну ти й даєш! 20 років, ну ти красава! Аліса, я взагалі вважаю, що ти боїшся чогось серйозного, особливо діточок. Звичайно, боюсь, Іра. Бо не хочу, щоб вони мене перетворили на таку сумну жопку, як ви. Це ти невиправна. Але ж ви мене так любите. Давайте бахнемо, а? Ну куди, Аліс, ти що, я ж на 8-му місяці вагітності. Я й забула, з вами не бахнеш. Ти вагітна, ти годуєш. Сину, 4. Ну, а я знаю, звідки знаю, до скількох там годують. Може, до 7, доки в школу не піде. Аліса, ти боїшся дітей, тому що ти про них нічого не знаєш. Але діти – це прекрасно. Вони тебе окриляють, надихають робити щось краще. Ага, ще завжди плачуть, не дають тобі спати і обсираються. Так, але це все можна пережити. Особливо, коли я думаю про свою майбутню донечку. Так, все, будь ласка, дівчата, давайте домовимось. Сьогодні не розмовляємо про сім'ю, про дітей, тільки про щось наше, ну, дівоче. Давайте? Ага. Давай, давай. Ви вже визначилися? Дякую, порятували нашу компанію. Мені, будь ласка, червоного сухого келих. Мені, будь ласка, червоного сухого пляшку. А
мені, будь ласка, парову котлетку і гречку. Парову котлетку і гречку? Я таке тільки з бодуна їм. Да? Не хочу зірвати собі шлунок, бо потім буде взагалі капець. Взагалі капець буде, коли ти будеш прокидатися від того, що тобі по обличчю розмазують какашки. Дівчата, ми ж домовились не говорити сьогодні про дітей, особливо про їх какашки. Да. Добре, добре. Що, реально отак по обличчю? О, Іра! О, все, все! Ну, дівчата, ну давайте поговоримо про щось, ну, наше, дівчаче. О! Я, наприклад, знайшла дівчину, яка робить такий офігезний манікюр. Манікюр? А я сама собі роблю. Не ходжу в салони, щоб не занести якусь собі заразу. А мій мені то дверима приб'є, то молотком бахне. Грошковим? Якщо пощастить, то так. Тому мій манікюр – це гроші на вітер. А коли останній раз ви були на депіляції? Під час вагітності не рекомендую, це небезпечно. Ну, в мене з малим тупо не вистачає часу. Колготи не рвуться, от і добре. Да. А як у вас справи із сексом? Ну, у мене був. Десь догадаюсь, 8 місяців назад? Ну, десь так. У мене з цим немає проблем. Типу, немає сексу, немає проблем? Десь так. Ясно, хоча я ще після депіляції мала зрозуміти, що з сексом у вас проблеми. Ну тоді давайте я розповім. Коротше, у мене... Стоп! Це буде тривати до ранку. А мені в 9 треба бути вдома. Яке 9? А дискач? Дискач – це по типу дискотека? Ой, ні-ні-ні, там брудно і ця музика по вухах бахкає. Я чула, що туди підмішують якусь гадость в коктейлі. Вітаю тебе, Аліса. Твої подруги стали бабульками. Ну, дівчата, нам лише по 29. Що, наступного разу прийду, а ви тут вже щось в'яжете? Ну, я взагалі почала вже в'язати шарфик своїй донечці. Так, все, коротше, я йду на дискач. Хто хоче, го зі мною. Аліса, ну, почекай. Так, у нас зараз змінились інтереси, і все, про що ми можемо говорити, це сім'я і діти. У тебе інші теми. Але мені тим і подобається наша компанія, що ми такі різні, але так одна одну доповнюємо. До речі, про доповнення. Ага. Ти собі цицьки зробила? А, ні, це після вагітності залишилося. А після вагітності збільшуються цицьки? Я не знала. У тебе так от, от бачиш, Аліса, у вагітності є свої плюси. А ще токсикози, коли аж вивертає. Аня. Ой. Коротше, дівчата, добре. Я вам теж хочу дещо розповісти. Угу. Мені зробили пропозицію. Багатющий дядько. Познайомились на вечірці. Правда, є один нюанс. Він думає, що мені 18. Аліса, ну ти, звичайно, добре виглядаєш, але в нього що, проблеми з зором? Угу. Йому 73. Аліса, ти невиправна. Але ж ви мене так любите. Зараз у сучасному світі з'явилась така кількість різноманітних гаджетів, що будь-яка людина може залипнути у будь-який момент. Уявіть, онуки приїхали до дідуся і бабусі, і кожен залипає у своє. Здалась бабці ця вигрібна яма. Цілий день її копав. Господи, ноги болять. Внучок, передай бабці, що я яму копав, а більше не буду, бо спати хочу. Передай бабусі, що дід яму потім докопає, бо засипає. Бабусь, дід яму викопав і засипав. От любитель дебільного труда. Походу, вже вообще не соображає. Передай йому, якщо хоче спати, хай завалюється. Я піду сама копаю. Бабуся каже, щоб дід спав, а вона поки завалить і копає. Дід, поки ти будеш спати, бабка тебе завалить і закопає.
Опа! От нафіга їй яма треба? Ага, ага, хай тільки сунеться. У мене пукалка є. І піхальте, і стрілять буду жорстко. Скажи, хай сидить. Налякали їжака голим задом. У діда пукалка є. Дідців на їжака й пукає. Даже не знаю, кому хуже. Діду чи їжаку. Ладно, він ще на скунце сів, це хоч равний бой. Господі. І що мені з цим старим придурком робить? Хоч стій, хоч падай. З дідом нема що робить. То стоїть, то падає. Дід, бабка каже, що ти імпотент. Що? А що? Мені 70 год. Здох, дружок. Я не засмучуюсь. 70 років у діда крякнув друг. І це нормально. Він веселий. Петрович помер. Дід радіє. Що? Я? Ану. Алло, Ілінішна. Прийми мої співчуття по поводу твого чоловіка. Як чого? Він же здох. Алло. Алло, Ілінішна. Алло. Та Петрович. Що? Ілінішна говорила по телефону, а потім впала і кирдик? От би мені так. А то моя бабка це вже просто задовбала. Та я і за неї вкалую і вдень, і вночі. Дід колиться днем і ночі. Дід на наркоту підсів. Ну це багато що пояснює. Почекай. У нього ж цей нервний тік, так наркотиків йому не хватало. Хай зав'язує. Бабуся каже, щоб дід зав'язував з тіктоком. Ого, дід тіктоці, крутяк. Дід, а у тебе багато підписоти? Ну, багато, не багато, а на ніч клійоночку треба постелити. І взагалі, чого бабка питає? Вона ж мене через це заставляє в надувній лодці спати. А я її вночі віслом фігачу. А такі діла. У мене удочка застряла. Дід щось забув. У мене склероз, я маю право. Извините. Кстати, про лодку. Скажи бабці, що я на рибалку збираюсь. Ага, да. Я цей з Іваничем. Я маю взяти ці крючки, льоску, а він блісну. Дід з Іваничем планують на рибалку. Беруть снасті і блісну. Дід з Іваничем їдуть на рибалку, щоб перед ними Настя бліснула. Ну, тепер понятно, що він на ту рибалку їздить. Так, почекайте, а що ж це за Настя? Ну, во-первых, не Каменських, у неї сеньор Потап є, да, це я знаю. Так, подождіть, так це ж дочка Ілінішни, а ну. Алло, що, очнулась? Слухай далі. Твоя доця, оця, на букву П, да, їздить з мужиками на рибалку і показує їм там свою блесну. Алло, ну спокійної ночі. А діду передай, хай зараз лягає спати, а завтра з першими півнями валить до Петровича. Бабуся каже, що дід спершу валить Петровича, а потім спить з півнями. Дід? Що? Тут інфа прийшла. Яка?
що ти петушара. Що? Це що, якийсь прикол? Це що, розіграш? Бабусі, це був пранк? Що таке пранк? Розвод. Ха, який розвод? Я йому дам розвод. Бабуся дає діду розвод. Дід, ви розводитесь. Ура! Це я давно хотів, да. А тільки імущество я з нею ділити не збираюсь. Значить так, все хазяйство лишається мені. І крапка! Дід лишає хазяйство собі. Сказав, як відрізав. Дід відрізав собі хазяйство. Ну, молодець. Наказав сам себе. О, воно і так без діла тіліпалось. Це, звісно, все смішно. Тільки, а якщо він кирдикне? Бабусі смішно, якщо дід помре. Дід? Бабка буде ржати на твоїх похоронах. Що? Що? Це ще хто на чиїх буде ржати? Ага, а я взагалі на її похорон не прийду. Понятно? Так і є. Що це ми весь час через вас таку інформацію? Так, Діма, а ну до себе в кімнату. Ірочка, іди корлацьких жуків пособіри. Ура! Дід! А! Ти мені скажи, ти наша бицівна на наркотики? Що? Це брехня! Що брехня наша? Тоді ти сів на йожика і став пукати. Ти що, сама під наркотою? Нафіга б я сідав на йожика? Я б собі там все поколов. Ну так правильно, ти там собі все отколов і після цього одрізав хазяйство. Я вибачаюсь. Що таке? Ти що, кончена? Зачем мені там щось відрізати? Хай собі тіліпається. Не одрізав? Ні. А, ну все сходиться. Ти ж на рибалку їздив, щоб на Настіньку поглазіти. Яку Настю, господи, що ти несеш? Ну не Кам'янських же, у неї сеньор Потап є. Інішне дочку. Господи, бабка, та ти що з лузду з'їхала? Звідки в тебе така інформація? Тобі таке сказав. Ти що, онуки опять усе ісковеркали? Ну, звісно, Іска, я тобі казав, не можна через них общатися. Господі, а я вже собі такого понапридумувала. Та... Ай, дурна баба. Ай. Ти лучше скажи, коли ти дізналась, що ми з Петровичем петушари? Ну, виходить, тільки що. Алло, Ілінішна, очнулась, слухай дальше.